Доброго вечора. Пару слів скажіть, що відбувається, бо якщо б не було спекуляцій, поясніть людською. Можна ви? Ну, абсолютно зрозуміло, що відбувається. Я дуже сподіваюся, що починається нова хвиля національної революції. Як далі воно буде розгортатись, ніхто не може передбачити, що революція, тому що революція – це саме хвиля. Але те, що народ невдоволений оцим святкуванням, який хотів народу Порошенка заткнути рота, цього не сталося. Тому, ви пам'ятаєте, рік тому починалось приблизно так само. І зараз починається, тільки тоді ми повставали проти Януковича, його зграї. Зараз український народ вимагає, щоб пішли Порошенко і його зграя. Скажіть, будь ласка, сьогодні акція буде тривати всю ніч до завтра, чи всі розходяться, завтра збираються? Добровольчий рух ОУН оголосив ще декілька днів тому, ми збираємо всіх в неділю на 12-ту годину. Це точно. Якщо люди будуть стояти тут до ранку, звісно, ми не будемо їм перешкоджати. Це революція. Влада вже сьогодні, я думаю, заявить про те, що це може там на нас можуть напасти, що це дестабілізує ситуацію в країні. Ну ви розумієте, так? Влада безумовно це заявить, але що нам втрачати? Влада здає Донбас, влада здала Крим, влада безбожно, безкарно грабує країну. Вони думають, що ми, які пройшли Майдан, пройшли фронт, будемо мовчати. Ми не будемо мовчати. Поки що ми говоримо. Доведеться стріляти, ми будемо стріляти. Бо нам потрібна правда. Ми ж не за грошима ходимо. Хоча й за грошима. Чого вони, їхні діти, живуть? А ми мусимо побиратися. Чому покалічені наші бійці по лікарнях, там волонтерів тільки і тримаються, і копійки не мають від держави? Тому, звісно, ми не будемо вже мовчати. Ми прийшли за правдою.